Відразу два змагання з кікбоксингу за версією ВТК, чемпіонат України серед школярів і турнір найсильніших вітчизняних юніорів приймав спортивний комплекс Слобожанський одноіменної об'єднаної територіальної громади, що в передмісті Дніпра. Вони зібрали близько 400 учасників з 14 областей держави та її столиці Києва. У ході стислої урочистої церемонії відкриття їх, а також уболівальників та суддів, від імені президента Української спортивної аматорської асоціації з кікбоксингу ВТК Ігоря Шаповала привітав перший віце-президент, заслужений тренер України Дмитро Олійник, який з задоволенням і радістю констатував, що нинішня кількість спортсменів на змаганнях і масштабна географія їхнього представництва красномовно свідчать про сталий розвиток і розбудову цього виду спорту, що поєднує у собі техніку і правила боксу з прийомами східних єдиноборств. І що удвічі приємніше та тішить душу і серце, що подібна тенденція спостерігається і набирає обертів у середовищі школярів і учнівської молоді. Це великий шаг вперед. Я думаю, что кикбоксинг ВТК имеет большую популярность среди детей и молодежи, учащихся молодежи. И с каждым годом эти соревнования будут набирать, ну, я говорю, свою популярность и, думаю, интерес будет у детей вызывать. С каждым годом нарастает популярность, и я думаю, что мы сможем те, которые задачи, которые перед нами стоят, чтобы как можно больше увлечь детей, отвлечь от улицы, и чтобы дети, ну, были как-то заняты свое свободное время интересным видом спорта, кикбоксинг. Поэтому всем хочу поблагодарить за внимание и приходите к нам на соревнования. Далі перший віце-президент Української спортивної аматорської асоціації з кікбоксингу ВТК, заслужений тренер України Дмитро Олійник, разом з начальником Дніпропетровського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євгеном Бурею та радником голови Дніпропетровської облдержадміністрації, заступником голови обласного осередку Федерації учнівського спорту України Сергієм Проценком вручили гарну низку посвідчень майстрів і кандидатів у майстри спорту України та нагородили пам'ятними цінними подарунками кращих спортсменів і тренерів за підсумками участі у міжнародних та всеукраїнських змаганнях 2018 року. Багато олімпійських видів спорту популярні серед нашої учасниці студентської молоді. І от це один із видів спорту, який підтверджує, що 350 учасників – це масове мероприятие. Це вперше мероприятие проводиться під егідою школьного спорту, Федерації школьного спорту, комітетом і Федерації боксинга, кікбоксинга України. І ми раді, що такі мероприятия стануть популярними по привлеченню молодежі, повищенню двигательної активності. І девіз цих мероприятий – спорт протяження всієї життя. Що стосується підсумків загальнокомандного заліку, то перемогу в ньому святкували господарі збірна Дніпропетровської області. На другому місці – кікбоксери Харківської, на третьому – Донецької. Серед атлетів в індивідуальному заліку варто відзначити вихованців одного з лідерів на вітчизняних теренах цього виду спорту – Павлоградської дитячо-юнацької спортивної школи Марка Кіпка, Данила Народова, тезок Софії Полівкіну і Зайцеву, Олексія Кривозуба, з якими плідно працюють тренери Ігор Мацюк, Андрій Захаров і знову тезки Олександри Кривозуб та Сердюков. Гідна зміна – Гор Стамбульян, Дмитро Акінін. Гідна зміна – Гор Стамбульян, Дмитро Акінін, наставника Олексія Казанцева, зростає в іншому шахтарському містечку на заході регіону – Першотравенську, в ДЮСШ «Сейдбалт». У кам'янській організації «Юність» варто відзначити Івана Брусніка та Ярослава Яковлєва, якими опікується Андрій Козятник. У Дніпрі серед кращих – Владислав Бервіна та Нікіта Саприкін з клубу «Тонг-Іл», які працюють під орудою Артема Шумова.